Місяці важкої підготовки, 11 днів запеклих змагань і ось нарешті вдома. Та ще й з медалями. На пероні друзі та рідні з гордістю та неприхованою радістю зустрічають закарпатських футболістів з дефлімпійської збірної України, які повернулися з молодіжного чемпіонату Європи 2018 з футболу серед спортсменів із вадами слуху, що проходив у Стокгольмі. Сьогодні ми повернулися із Стокгольма. У нас була пересадка. У Польщу ми приїхали, потім на Україну, в сам Київ, з Києва прямо приїхали у Львов, з Львова сюди. От. І був чемпіонат Європи. Було 8 збірних. Команда була сформована десь в квітні місяці. І починаючи з травня місяця, у них було 3 збори – травень, червень, липень. В Києві проводилися. Відібрали 18 чоловік, які поїхали захищати. Це в другий раз в історії молодіжний чемпіонат взагалі в Європі. Перший був 2 роки тому в Польщі, де наша команда також виступала. Від нас був один Артур Сабадош. І тоді наша команда, на жаль, посіла 4-те або 5-те місце. Чемпіонат тривав з 1 по 12 серпня. Дефлімпійська збірна України взяла участь у 5 матчах. Розповідають, на кожну гру виходили ніби востаннє, викладаючись на повну, що дозволило у першому матчі перемогти Росію з рахунком 2-0. На кожну гру ми виходили як на останній бой. Особливо, коли ми другу гру проти греків зіграли 0-0. Було дуже тяжко з ними грати. І на останню гру нам важна була лише побіда, щоб вийти з першого місця з групи. Ми то зробили, шведами зіграли 4-1, потім вийшли у полуфінал, де в доповнительному часі виграли Бельгію 4-2. Теж було дуже тяжко. Ми дуже старалися, всю душу віддавали, думали, що переможемо, а не вийшло, тому засмутилися. Ми часто відвідували тренування, коли дізналися, що маємо можливість посмагатись за перемогу на чемпіонаті Європи, взагалі почали тренуватись кожного дня. Після перемоги у групі А та першості у півфіналі у матчі з дефлімпійцями Бельгії наші спортсмени розпочали змагання у фіналі зі збірною Туреччини. Але тут українцям довелося поступитися та в результаті зайняти 2 місце. Слабочуючим це важче все дається, сприйняття інформації, тренерські установи, і теж їх важче настроїти, і все дуже слабочуючим. А коли говорящі, оце сприймає легше. От турки були говорящі всі. І того вони нас і так і виграли. На характері, на всьому. І там глухих людей почти не було, вони без міміки взагалі. Зараз керівництво Укрцентра, Національного паралімпійського комітету, Дефлімпійського, Федерації глухих, зараз прийняли рішення, що практично у всіх видах спорту діти будуть проводитися в нас і внутрішні чемпіонати серед молоді, тому що 2 роки тому показали, що ми починаємо відставати. Ті діти, які не мають можливості попасти в національну паралімпійську і дефлімпійську збірну, то за 3-4 роки практично втрачають і свої функції як спортсмена, і взагалі бажання як грати, тому що з дитячого спорту випадають, а в дорослому вони ще за себе заявити не можуть. Нагадаємо, чемпіонат Європи U21 з футболу серед глухих спортсменів проходив з 1 по 12 серпня у місті Стокгольм. Українська збірна за участі 3 закарпатських спортсменів виборола першість у матчах зі збірними Росії, Швеції та Бельгії і посіла 2 місце, поступившись у фіналі збірній Туреччини.